В той час, коли почалася весна, він зовсім був не в тому настрої. Але й без будь-яких але почалася весна. І ми всі знали, що все тепер точно буде інакше. І ми, звичайно, досить переживали з цього приводу, коли це почалося. І що буде, якщо це продовжиться? Починаючи писати романи твердим почерком, ми завжди сподівались, що щось піде інакше.